Ти що так радуєш? Я ну покажи так. Дай мені. Тихо, тихо, тихо. Цьомку дай. Ти що так? Дай цьомку. Цьомку дай. Цьомку дай. Дай цьомку. А ну обніми руки, Колю, обніми. Обніми. А ну обніми, файно, обніми. Так любиш мене, йо? Що тобі? А де Сашко? А ну обніми мене, обніми мене. А де Сашко? А де Сашко? Дівчко, як тебе чуєш? Як ти? Як? Дівчко, ну кажи ще раз, як тебе чуєш? А де Сашко? Шишко. Дівчко, як тебе чуєш? Жук, а ну кажи жук. Кажи жук. Кажи жук. А ну кажи жук. Що це тут? Що там є? Жуки. Жук? Що там є? Що тут є? Жук. Жук? А де Сашко? Кажи Сашку. Паук. Паук. Де паук? Дімчко, ну кажи ще раз, як це пишеш? Аба. Яба. Дімчко, ну-ка, як ти пишеш? А подивися на руки. Треба на сему. Ну яке пузо має Діма? Яке черево. Яке черево. А де тебе купити? Що у зайцю чухає? А це ти де? А де це ти? Де це ти? Ой, я ти! А ну покажи мускули. Діма, покажи мускули. Діма, розроби так. Діма. Діма. Да, так, кажи, бо хто Діма? Давай ручку. А де жук? Що в тебе такі руки? Що він чинив, Сашку? Малював. Я одна у нас відбувається. Чому?